Натовп людей біля совиного гнізда – вже звичне явище для Ужгорода. Це один з найбільших пунктів допомоги внутрішнім переселенцям. А зараз тут ще й оформляють заявки для отримання допомоги від ООН. ООНівську отримали. Ми живемо в гуртожитку, у нас зібрали дані, і десь майже через 2-3 неділі прийшла смс на телефон, ми отримали на Укрпочті. Сказали, це перша виплата, а остальні виплати будуть приходити на карту. Ну, я одна, я отримала 2200, так, десь. А дітям, по-моєму, 3000. Зараз кожна копійка повинна підтримати людей. Вони залишили ми все, що у нас було. Тоді ця копійка нам щось допоможе. Ви оставляєте свої документи, паспорт, свою карточку, документи, що ви оформили як переселенець. Ну і чекаєте, ну не знаю, коли. Ми нічого не отримали, ні копійки. Переселенці вже отримали допомогу, хочемо ООНівську отримати. І на себе, і на дитинку, так? Так, на двох, от. Дві дитинки, так. Тому що залишилась без роботи, треба якісь гроші, з Харкова приїхали, з Салтівки. От. Грошей, звісно, нема. По інтернету. Приїхали, вела допомога ООН, Ужгород, все. Ось по навігатору дійшли. 100-150 сімей – це по 300-400 заявок щодня тут приймають від переселенців. Спочатку формується список живої черги. Чергу на реєстрацію допомоги від ООН. 2220 на кожну особу. Я формую черги для того, щоб оператори розрахувати час операторів, щоб люди не стояли в черзі, а відразу заходили на реєстрацію. Далі людина підходить до оператора, у оператора є цей список людей, які мають підійти. Він реєструє людину, людина отримує допомогу. 2220 гривень – таку грошову допомогу від агенції ООН у справах біженців отримують усі бажаючі без обмежень. Оформляють заявки у совиному гнізді 9 операторів. Алгоритми. Людина приходить на локацію. В Ужгороді працює декілька локацій. Совине гніздо – це одна із локацій зі своїми документами. Від родини може бути одна людина з паспортом, ідентифікаційний код. Якщо це дитина, це свідоцтво про народження. Приходить ми, один з реєстраторів вільний, ми реєструємо і заносимо в базу, і через деякий час, це може 10 днів, 2 тижні, людина отримує повідомлення, що на її сім'ю зараховані такі-то кошти. З документами вона йде на відділення Укрпошти і знімає їх. Крім цього пункту, в Ужгороді реєстратори працюють у локаціях Департаменту соціальної політики в юності, у гуртожитках номер 2 та 4, у супермаркеті «Алма» та у коледжі на вулиці Українській, 19. В залежності, там є всякі технічні моменти, нюанси. Ми стараємося надавати, ну, реєструвати максимальну кількість людей. Якщо казати по Ужгороду, це більше тисячі людей реєструється кожен день, бо працюють різні реєстратори. І зараз працюємо над тим, щоб були реєстратори і по населених пунктах, по територіальним громадам. Майже 10 тисяч переселенців вже отримали ООНівську грошову допомогу в Ужгороді. Процес триває.